Роман Сильо переміг у своєму першому поєдинку на цих змаганнях. Каже, ММА займається 6 років. Я хвилювався, але вірив в те, що я виграю. Я тільки перший раз боровся, то мені не був важкий суперник. Я його переміг больовим на руку. Переміг у 2 з 3 поєдинків 6-річний учасник змагань Дмитро Павлюк. На свій перший поєдинок очікує 15-річна учасниця змагань з Херсону Настя Гнітко. Займаюся бразильським джиу-джитсу вже 6 років та приїхала сюди спробувати себе в інших змаганнях. Та є шестикратна чемпіонка України з бразильського джиу-джитсу. Так я знаю усіх дівчинок, з якими я буду боротися, з Хмельницьку. Подібні змагання надають досвіду спортсменам для участі у європейських і світових чемпіонатах, говорить організатор чемпіонату Дмитро Павлюк. Це на змагання з греплінгу гі-ну-гі. Це чемпіонат академії ММА «Дамаск» місто Хмельницький. Це наші діток закаляються, робить їх сильнішими. Вони набувають більше досвіду для виступу на вищих ешелонах нашого чемпіонату. Вікові групи у нас саме маленький вік, це дітки 4-5 років і потім 17+. Також у нас є дівчата борються. Так само там є дівчатка, є 8 років, 9-5 років є дівчатка. За словами головного судді змагань Олега Савчука, старші учасники мають захисне спорядження. Захисні спорядження використовуються, це спеціальний бандаж для хлопчиків та дівчаток. Дітки лише борються, ударної техніки вони не наносять. Щодо правил, рефері вирішує достроково зупинити сутичку, якщо є дійсна загроза, тобто учасник потрапляє на больовий чи задушливий прийом, і рефері має право зупинити. У вже юнаків та старших 18 років це вже люди дорослі, свідомі, рефері не зупиняє достроково, тобто поки він не здасться. Ну, а якщо, звичайно, бажано цього не допускати, але втрати свідомості також бувають на килимах. Змагання розпочали діти. Важких травмувань не було, розповідає лікар спортивної медицини Алла Соловей. Розпочала молодша група за віком, тому таких серйозних травм ще не було. Більше було, як кажуть, у переможених гірше заживають рани. Як правило, ті, що програють, вони ніби більш травмовані. Але серйозних травм не було, хоча на такому рівні змагань потрібно бути готовим до будь-яких ситуацій. За словами Дмитра Павлюка, переможців змагань відзначили кубками та медалями. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.